Вунь той, отець, вунь той. У його тыя самыя, якія тыя. Якія не гены, а тыя. Лягай, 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 лягай. Та лягай, лягай. Ложись, ложись. Лягай, Лежать, лягай, лягай. Лежать. У його там ля шеї ягоної. Ось тут ось просто. Во, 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 во. Там, там. Там? Блин, тут все тут посыпано. Я натягивал. Ти здурев? Іде яно. Не знаю, кто-то ткнул. Ти здурев зусім уже. Ось, Всё. бачиш його? Во. Где? Ось. Охренеть, вся шея. Да. Еще. Треба, мабуть, чим-небудь його Вот еще. обмазати може. Надо попить этих клещей. Потопчи их в огнемет. А, ось які є у його лікуванні. А які є лікування у вас? Напишіть у коментарях.